Вітаю вас, друзі! Ви часто могли чути, що потрібно розділяти Путіна та російський народ. Мовляв, це Путін особисто воює проти України, а росіяни вони не такі. Так ось, друзі, це міф, і я зараз вам це доведу. На прикладі того, як росіяни відповідали, чи треба російській армії захоплювати Казахстан. Пусть ведуть на всякий случай. Їх треба прям і з ними прям як можна жорстче. Ну і що, а коли Америка в другий раз удасться бомбити, то нічого? На вулицях одного російського міста провели опитування щодо вторгнення російських військ у Казахстан. І росіяни у абсолютній більшості підтримали це вторгнення. Вони кажуть, що взагалі ніяких протестів у Казахстані насправді не було. Який народ? Казахи. Да ви нічого не знаєте. Народ вийшов. А хто вийшов? Як хто? Ви що, не бачили, яка там організація? Російська Федерація просто таки зобов'язана була ввести війська у Казахстан, щоб протестів не було на самій Росії. Обов'язково, щоб ці безпорядки не перейшли к нам. Тому я вважаю, що без наших військ буде тільки все хуже і хуже. А вже ж, а коли російські війська приходять, то стає тільки краще. Можете запитати, якщо не вірите, у мешканців окупованих територій Донбасу або у Криму, які зараз знаходяться практично у світовій ізоляції. І взагалі, у всьому винні американці. Нужно ли Владимиру Путину вводить войска в Казахстан? С точки зрения безопасности, конечно, это все устраивать революции все. Обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб цей контрпропагандистський контент набрав якомога більше переглядів. А росіяни вважають, що треба не просто вторгнутись у Казахстан, а треба діяти із казахами якомога жорсткіше. Їх питаються там замутити вот этот все. Їх надо прям і з ними прям як можна жорстче. Ну а жорстко діяти російські війська проти казахів повинні, тому що існує погана Америка. Ну і що? А коли Америка в другий раз удасться бомбити, то нічого? Яка Америка? Яка Америка? Сполучені Штати. Росіяни не бачать нічого поганого у тому, що їхні війська вдираються до чужої країни, тому що вони не вважають Казахстан чужою окремою країною. Ми не йдемо. Це чужая страна. Ну як чужая страна? Казахстан, це ж не наша страна. Ну, розумієш, ну все це все одно було. Ми просто не розуміємо, якщо російські війська не будуть захоплювати Казахстан, то на саму Росію прийдуть страшні терористи. А терористами казахська влада сьогодні називає усіх казахів, які не задоволені диктатурою. Я думаю, потрібно Росію забезпечити тим, щоб у нас не було проблем. Які у нас проблеми можуть бути? Ну, якщо терористи прийдуть к нам, зачем вони нам нужны? Не могли росіяни не згадати і про Україну. На їхню думку, російські війська повинні бути у Казахстані, щоб там не було, як у нас. Щоб там не було свободи слова, демократії, а щоб була диктатура. Думаю, що потрібно. А для чого? Це ж друга країна. Ну і що ж, друга країна? Рядом з нами границя. Щоб не було такого бардака, як на Україні. Якщо у Казахстані не буде диктатури, диктаторського режиму, то на Росії стане жити значно гірше. Якщо Казахстан зорветься, то всі проблеми упадуть на нас, на наше государство. Будемо ще хуже жити. Ну а зараз на Росії живуть просто чудово. А взагалі, якщо без жартів, то насправді протести у Казахстані – це була провокація з боку уряду Казахстану, який організував сам проти себе протести. А це спеціально, я думаю, це спеціальна провокація була зроблена. Підняли ціни на газ. Правительство подняло. Два рази подняло правительство. Все, навірно, хто там в правительстві? Можливо, навіть це Захід змусив казахський уряд організувати протести проти самих себе. Може бути, ця провокація була через правительство зі сторони Заходу, щоб зажечь. А мета у Заходу була дуже проста. Усе це зробили вони руками казахського уряду, щоб зробити гірше Росії. Запад, що нав'язав нам, то ми і отримали. Зараз немножко почали, ми сопротивлятися чуть-чуть почали. От і отримали результати Казахстан. Просто ми із вами не підозрюємо, але за усім цим і навіть за Заходом стоїть таємний світовий уряд. Є ще гораздо інтересніша власть, коли про неї ніхто не узнає практично з простих смертних.
абсолютна більшість оцих самих простих росіян, котрі не Путін, підтримують агресію Російської Федерації проти Казахстану. І дуже небагато мешканців Російської Федерації висловлюють здорові думки. Це їхній город, їхня країна. Пусть вони самі розбираються. Народ так хоче, пусть вони так і живуть. Ще одна жінка вважає, що Російській Федерації не варто пхати свого носа у справи Казахстану. Ну, я думаю, ні. Вони самі розберуться. Це їхні внутрішні діла. Та оці нечисельні винятки, вони тільки підтверджують правило. Правило, яке полягає у тому, що Російська Федерація – це країна-агресор, яка постійно намагається розв'язати якусь нову війну та захопити інші країни. А іще один росіянин висловив навіть давню українську мрію. Недовгий час і наше государство просто зникне. Та не думайте, що так росіяни кажуть тільки про агресію щодо Казахстану. Мені оця вся історія нагадала опитування також серед росіян, у якому ті абсолютно підтримували і війну проти України. Одобряєте ли ви введення військ? Одобряю. Очень агресивно зі сторони України себе веде. А яка агресія з нашої сторони? Все зроблено по закону. Краще би вони послухали не свою пропаганду, а російських матерів, які розповідають, що їхні сини втрачають розум після того, як воюють проти України. Я не можу мовчати сидіти і дивитися на це все, те, що твориться. Дуже сильно переживаю за нашу країну, яка б вона не була б тяжелая. За сыновей, потому что у меня у самой сын был контрактником и попал на войну на Украине после этого. Психічні розтруйства. Який жах! А міг він назад повернутися на Росію і у цинковій труні, або взагалі лишитись в українській землі. І от зараз ця матір російського солдата, який воював проти України, закликає не воювати проти казахів. Я розумію зараз всіх матерей, які мають синовей, у яких вони контрактники. Я дуже розумію це. Я прошу вас, ребят. Просто как мать прошу, не воюйте против народа. Там же ваши родители, ваши дети. Я просто прошу вас. Я прошу вас как мать. Не надо, не делайте этого. Остановитесь, ребята. Услышьте, пожалуйста, меня. Проте більшість росіян глухі до таких розповідей. Їм потрібні тільки нові війни, нові вбивства інших народів та захоплення чужих територій. І це, друзі, кажуть не лише Владимир Путін та його оточення, а й ті самі прості, звичайні, ні в чому нібито невинні росіяни.